І продовжує повертати. Сьогодні, 17 жовтня, ще один обмін. В Запоріжжі зустріли звільнених з полону захисників. Черговий масштабний обмін полоненими вдалося провести сьогодні. 108 українських жінок було звільнено з полону. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, що це був перший цілковито жіночий обмін. У полоні перебували мами та доньки, яких дуже чекали рідні. 37 евакуйованих з Азовсталі, 11 офіцерів, 85 рядових та сержантів. З них 35 захисниць із Збройних сил України, 32 – військово-морських сил, 12 – територіальна оборона, 8 – Нацгвардія, включно з двома із Азову. Транспортники та прикордонники і ще 12 цивільних. Серед звільнених були дівчата, незаконно ув'язнені в Ордло, які потрапили в полон ще до широкомасштабного вторгнення. Люди сиділи з 2019 року в псевдореспубліках за надто проукраїнську позицію, яка виражалась в перевезенні гуманітарки для дітей-сиріт, надумані шпигунство та тероризм. В Запоріжжі їх чекали, зустрічали, обіймали та дякували. Зараз всі дівчата будуть проходити медичний огляд та реабілітацію. Будуть обіймати рідних, своїх дітей та відновлюватись. Україна не залишить нікого, бо українці – це найвища цінність держави, підкреслив керівник Офісу президента.